Різкий стрибок на нафтовому ринку прогнозують аналітики. Як повідомляє Рейтер, ціни можуть зрости до 100 доларів за барель. Поки що ціна зафіксована на рівні 60 доларів, однак уже завтра на відкритті торгів вона може підскочити на 5-10 доларів. Коливання спричинила нещодавня атака безпілотників на родовище та нафтопереробний завод компанії «Арамко» у Саудівській Аравії. На обох об'єктах спалахнула пожежа, видобуток нафти в країні скоротився наполовину. Відповідальність за напад узяли на себе Ємен. Ські повстанці у такий спосіб вони хотіли помститися Саудівській Аравії за участь у збройному конфлікті в Ємені. Компанія «Арамко» – світовий постачальник. Вона забезпечує 10% загальних поставок нафти. Що шкодить компанії, те шкодить світовим енергетичним ресурсам та глобальній економіці.